Доброго вечора в ефірі програми «Час». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Профілактика захворювань, брифінг із фахівцями. Кошти на шкільні туалети, освоєні чи ні. День кар'єри, вибір професії. Виготовлення віників – сімейне хобі. 9 жовтня бойовики 24 рази порушили режим припинення вогню, внаслідок чого один український військовий отримав поранення. Противник використовував заборонену Мінськими угодами зброю, артилерійські системи калібру 122 мм, міномети калібру 120 мм та 82 мм та гранатомети різних систем, стрілецьку зброю. У Верховній Раді подали законопроект щодо внесення змін про удосконалення пенсійного забезпечення. Запропонували подовжити до 1 січня 2022 року право дострокового виходу на пенсію у 55 років жінкам, які мають не менше 30 років страхового стажу та за умови звільнення із роботи. Для обчислення пенсії враховують заробітну плату, дохід за весь період страхового стажу, починаючи із 1 липня 2000 року, та враховують зарплату за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд до 1 липня 2000 року, незалежно від перерв за бажанням пенсіонера за умов підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами у період до 1 січня 2016 року, або якщо страховий стаж, починаючи із 1 липня 2000 року, становить менше 60 місяців. Стаття 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від 9 липня 2003 року. Документ пропонує подовжити строк подання цієї довідки до 1 січня 2022 року. Програма співпраці України з МВФ вже передбачала у 2011 році збільшення пенсійного віку для жінок до 60 років. Парламент також схвалював рішення щодо зниження пенсійного віку для жінок до 55 років у 2015 році. Але тоді ветували цю законодавчу ініціативу через дефіцит бюджету ПФУ. Пожежа на Закарпатті забрала життя 63-річного чоловіка. Пожежа сталася 9 жовтня о 5:12 ночі у селі Лубня, що на Великоберезнянщині. Як зазначають у управлінні ДСНС Закарпаття, на місце було направлено дві пожежні машини та 6 вогнеборців. Прибувши на місце, пожежники побачили, що вогонь охопив всю покрівлю будинку та перекинувся на поряд розташовану господарську будівлю. Вже о 6:54 пожежу локалізували, а ліквідували о 8:51. На жаль, під час гасіння на пожежі було виявлено тіло 63-річного чоловіка, який є власником будинку. Наразі експерти встановлюють збитки та причину пожежі. Під колесами «Вольво» опинився 77-річний пішохід. Пенсіонер отримав численні травми та доправлений до реанімаційного відділення міської лікарні. ДТП трапилося 8 жовтня на вулиці Минайська в Ужгороді. Як розповідають поліції Закарпаття, водій автомобіля «Вольво», рухаючись у напрямку вулиці Грушевського, здійснив наїзд на 77-річного чоловіка, який переходив дорогу у невстановленому місці. Внаслідок ДТП пенсіонер отримав численні травми та доставлений до реанімаційного відділу міської лікарні. Правоохоронці з'ясували, що водій, 32-річний житель Ужгород району, перебував за кермом тверезим. За фактом автопригоди правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Брифінг із питань вакцинації та заходів щодо профілактики захворювань організували в Ужгороді. У міській раді фахівці розповіли журналістам про стан захворюваності, забезпечення вакцинами, профілактику інфекційних хвороб, попередження перевищення епідпорогу. Детальніше про це розкаже Ірина Ковальчук. На 7% у дорослих, на 25% у дітей. За 9 місяців 2019 року спостерігається тенденція до зниження інфекційних захворювань в Ужгороді, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Найбільш поширені недуги – ГРВІ, грип, вірусний гепатит, гострі кишкові інфекції. В сумі інфекційними захворюваннями в Ужгороді склала 841 випадок, то є 720 з лишнім на 100 тисяч. Захворювання з діточок – це більше, ніж 1500 випадків на 100 тисяч населення за ці 9 місяців. Напружена ситуація залишається з менінгококовою інфекцією. Так, з початку року на менінгіт, менінгококовий енцефаліт захворіло 32 ужгородців, у минулому році – 18. Ріст є значний, але всі ці випадки – це випадки, скажімо так, неважкого перебігу захворювання. Ми докладаємо всіх зусиль разом з Ужгородським лабораторним центром до того, щоб ці випадки не переросли в загрозу епідемії.
Кір – найбільша проблема. В Ужгороді рівень захворюваності характеризується в'яло протікаючою формою епідемії. З початку цього року вже зафіксовано 364 випадки цієї інфекційної хвороби. Причому більше хворіли дорослі, ніж діти. Місто Ужгород має всі можливості для того, щоб не допустити поширення кору. Вакцини в достатній кількості, наявність медичних працівників. У нас в школах присутня медицина, є медичні кабінети. Тобто практично все є, однак кінцевого результату нам досягти поки що не вдається. Основна причина – відмова від щеплень і так звані липові довідки про вакцинацію. Проблема полягає у відсутності контролю та впливу міської влади на приватні медзаклади. З травня ситуація з вакцинацією проти кору покращилася. Якщо згідно календаря щеплень, практично діти першого року життя – це 96% від тих, що заплановано, це є добре, тому що, в принципі, суспільний імунітет є тоді, коли є 95% вакцинованого населення. Так, і ревакцинація в 6 років, тобто, знову ж таки, у нас йде 95%. Але вже з корекцією, з порушеннями вже почали щепитися діти, які не щепилися, відмовно. Тому у нас вже з корекцією йде там відсотків 40-47, це трошки нижче. І багато вакцинується дорослого населення, медики, школи, а також підприємства, за яких дбають адміністрація, щоб у них продуктивність праці була і не було епідемії. Багато є підприємств, які вакцинують своїх працівників. З 15 по 25 жовтня у Закарпатті стартує кампанія з додаткових заходів імунізації проти кору. Для інформації, в Ужгороді 85 тисяч 700 містян уклали декларації сімейними лікарями. З них 22 тисячі дітей. Вакцинами забезпечені на всі 100%, звітують медики. Вистачить на всіх. Ми спільно з лікарями і медичними працівниками шкільних закладів розробили план, і ми за ці 10 днів маємо прищепити нещеплених дітей, невакцинованих дітей вже, по крайній мірі, в шкільних закладах. Ситуація наразі під контролем медиків та освітніх закладів. Проте паралельно проводять інформаційну кампанію. Керівників навчальних закладів просять не допускати невакцинованих дітей у школи, а батьків бути більш свідомими. Правоохоронці повідомили про підозру в умисному підпалі батьківського будинку 31-річному мешканцю Перечинщини. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що 8 жовтня, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, чоловік облив бензином меблі та підпалив. Як з'ясувало слідство, до пожежі причетний 31-річний місцевий мешканець, який вчинив підпал через особисті неприязні відносини із батьками. Наразі підозрюваного затримано та відправлено в ізолятор тимчасового тримання. Прокуратура проситиме суд про взяття підозрюваного під варту. Триває подальше досудове розслідування. У Виноградові внаслідок ДТП один із автомобілів перекинувся на дах. Аварія сталася на перехресті з вулицею Пархоменка. Про це повідомили користувачі соціальної мережі Facebook. За попередніми даними, зіткнулися два легкові автомобілі, один із яких перекинувся на дах. Наразі інформації про винуватця та потерпілих немає, працюють поліцейські. На місці зібралось декілька людей. Резонансні випадки, коли школярі мало не тонуть у фекаліях убиральні, і це у час новітніх технологій та прогресу, наштовхнуло з'ясувати, чи вирішили наболіле питання в закарпатських навчальних закладах. Адже уряд виділив 44 мільйони гривень на нашу область саме на облаштування шкільних туалетів. Чи освоїли кошти, дізнавалась Ірина Ковальчук. Випадки, коли дитина має неприємності через вбиральні, у якій сільській школі Закарпаття, періодично обурюють громадськість краю. Адже у сучасному світі таке явище викликає як мінімум здивування. Але факт залишається фактом. У Закарпатті з 663 закладів загальної середньої освіти у 171 діти ходять у зовнішні вбиральні. Ну, не дуже і зручно. Ну, я не так часто і ходжу. Не зручно. Я там одягаюся та йду на двір. Тячівщина, Мукачівщина, Хущина та Великоберезнянщина – лідери серед районів краю за кількістю шкіл із зовнішніми вбиральнями. Будівництво закладів попередніх років проєктної документації не передбачалося. Робилися школи, будувалися, і проєктної чому не передбачалося, оскільки Закарпаття – це гірська місцевість. І школи розташовані, розумієте, заклади в різних місцевостях, де немає ні водопостачання, ні каналізації. Тому облаштувати було в проєкті внутрішні вбиральні просто було неможливо.
44 мільйони гривень виділили з державного бюджету на облаштування внутрішніх вбиралень у закладах середньої загальної освіти Закарпаття. На сьогоднішній день іде робота по завершенню виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це 67 закладів, які отримали кошти. З них 29 розпочали роботи, і з тих 29 – 4 вже завершені. Завершені, якщо вас, наприклад, буде цікавити, це Воловецький район, Лазівська школа, завершений об'єкт, де були виділені кошти, Іршавські два об'єкти, Інницька і Мстичівська, і Хуський район, Стеблівська школа, де завершені вже роботи. Кошти розподіляли згідно з рекомендаціями наказу на виконання розпорядження Кабміну про розподіл резерву коштів освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у 2018 році. Подані районами пропозиції, ми опрацювали департамент і під методичні рекомендації вийшло тільки 67. Це школи першого ступеня, де є порядка 50 і більше дітей, першого, другого – 100 дітей і першого, третього – 120. Ті, що мали нижчий поріг, вони не попали в ту методичну. Умовно говоря, перший ступень із порядка біля 600 тисяч першого ступеня. Такий був критерій. Першого, другого із порядка біля 700 і першого, третього біля 800. 760 і так далі. Але це сума, яка була виділена із 44 мільйони. Крім того, органам місцевого самоврядування рекомендували використати кошти перехідної субвенції на облаштування внутрішніх вбиралень. Було внесено зміни у постанову Кабінету міністрів, школи, які мають не менше 20 дітей, можна було попередню субвенцію, яка була надіслана прошлого року, ці школи облаштувати цьому. На що і райони пішли. І зараз опрацьовуються ці моменти, аби ці заклади, які мають менше як 50, за рахунок цієї субвенції та коштів місцевих бюджетів, або коштів інших, які не заборонені законодавством, можна також облаштовувати ці заклади освіти. Постановою Кабінету міністрів передбачається, що органи місцевого самоврядування у гірських місцевостях, де знаходяться заклади, не менше як 5%, це не означає, що 5, іменно не менше 5, має додати до суми, якої необхідно для облаштування. В інших районах 10%. Тобто райони або органи місцевого самоврядування мали вишукати у своїх бюджетах кошти. Тобто відповідальність за освоєння державних коштів падає на органи місцевого самоврядування. Закон про місцеве самоврядування, де чітко покладено, що органи місцевого самоврядування, де є власниками закладів освіти, несуть повну відповідальність за матеріальну, за фінансову і за навіть освітню галузь. І закон про освіту говорить так само, органи закладів освіти, це підпорядкування органи місцевого самоврядування. Тобто ми, як департамент, не маємо жодного об'єкту у власності. Ці питання конкретно треба в районах голови питати, або керівника, або начальника управління освіти. А чому? У районах, у свою чергу, кажуть, коштів на облаштування внутрішніх вбиралень у всіх навчальних закладах не вистачає. Тут не можна, наприклад, у приміщенні зробити убиральні. Це треба спеціально або добудовувати школу і робити туди вихід, щоб там були дітки, виходили коридором до убиральнів, або якось робити якийсь коридор і будувати окремо убиральні. Скільки ще закарпатських школярів має постраждати через такі умови, аби питання з облаштуванням внутрішніх вбиралень усіх освітніх закладів краю вирішили, а не перекидали відповідальність на когось ще? Допоки це питання залишається риторичним, в усіх ЗМІ чуємо про ефективність освітньої реформи. Власне, як і про програму під назвою «Гідність дитини». Більше про те, як чиновники окремих районів, так би мовити, переймаються гідністю дитини у підсумковій програмі «7 днів». 14 ящиків сигарет та одного водолаза із групи контрабандистів затримали на Закарпатті. Під час патрулювання прикордонної смуги поблизу річки Тиса була виявлена група осіб. Коли прикордонники подали попереджувальні сигнали, група осіб вдалася до втечі. Свій вантаж вони залишили. Одного втікача вдалося зупинити попереджувальними пострілами у повітря. Затриманим виявився 20-річний закарпатець, який був одягнений у гідрокостюм. Поблизу затримання було виявлено і 14 ящиків із сигаретами, а це 7300 пачок. Наразі проводяться заходи по встановленню кола усіх причетних до незаконної оборудки осіб. Цими днями у Верхньокоропатській ЗОШ пройшов День кар'єри 2019. Захід мав на меті ознайомити молоді з професіями, які наразі є перспективними та затребуваними на ринку праці. Школярі могли поспілкуватися із представниками того чи іншого фаху, дізнатися про особливості роботи, що в майбутньому посприяє їхньому вибору. Яна Шершун продовжить.
Дізнатися від роботодавців про вакансії на провідних підприємствах району та держустановах мали змогу цими днями учні Мукачівщини. На базі Верхньокоропецької загальноосвітньої школи пройшов день кар'єри. Представники професійно-технічних навчальних закладів, заводів, фабрик, правоохоронних органів завітали, щоб розповісти про суть, особливості та переваги тих чи інших професій. Перша мета, щоб роботодавці наші мали надійну, потрібну, необхідну робочу силу. Друга частина цього питання, щоб ті, які наші теж краяни, які шукають роботу. В першу чергу зробили акцент на робітничих професіях, адже на них чи не найбільший попит серед роботодавців. Вищі професійні училища номер 3, Центр професійно-технічної освіти, ВП НУБІВ України і аграрний коледж імені Данканича, ліцей імені Данканича. Дані навчальні заклади проводять майстер-класи, а саме майстер-класи робітничих професій. Наприклад, Центр професійно-технічної освіти, він вчить такі спеціальності, як кухарі, швачки, перукарі. Відповідно, вони проводять майстер-клас, як правильно зробити зачіску. Олесь, представник вищого професійного училища номер 3, прийшов розповісти про його навчальний заклад та про професії, які можна там здобути. Хоча для себе остаточно фах ще не обрав, але точно знає, його спеціальність – регулювальник радіоелектронної апаратури – йому знадобиться. Я ще навіть не знаю. Треба вчитися багато чого, тому що тепер такий світ, що ти не знаєш, куди попадеш. Треба бути загально розвинутим. Справжній ажіотаж біля прикордонників. Тут і військове спорядження, і зброя, а ще собака, навчений її шукати. Власне, продемонстрували і сам процес пошуку. О! По-перше, це державна робота, яка достойна, гідна, яка достойно оплачується. Військовослужбовці, прикордонники мають цілу низку пільг згідно законодавства України. З кожним роком соціальний захист та рівень прикордонників він зростає. Про переваги юриспруденції говорили представники Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми, як представники юстиції, звісно, будемо говорити про переваги юриспруденції юридичних професій. Це і адвокатура, це суди, це прокуратура, це правоохоронні органи, поліція, це може бути пенітенціарна служба. Сьогодні ми будемо доводити дітям, що крім різних інших професій, є і ці професії, які пов'язані з юридичним. Загалом кожен присутній на заході мав змогу дізнатися більше про професію, яка його цікавить. Я думаю, тут знайти для себе хороший досвід, як буде далі і куди далі піти навчатися. Наразі я думаю, що хочу піти навчатися в педучилище. Я орієнтуюся на професію перекладача, тому що мені дуже цікаво вивчати іноземні мови. Орієнтація моя або вчитель, або економіст. В майбутньому, я думаю, бути вчителем початкової школи, бо, не знаю, люблю дітей. В дитинстві багато мріяла про це, гралася. Отже, можливо, саме після цього заходу деякі учні визначаться з майбутнім фахом, адже живе спілкування з представниками професії набагато важливіше теоретичного формального збору інформації про майбутню роботу. Ужгород змагатиметься за звання «Молодіжна столиця України». Цей національний конкурс проводять уже втретє. Цього року, як зазначила одна із регіональних координаторок проєкту Марина Сташина-Неймет, Ужгород має непогані шанси, адже у місті пожвавилося залучення молоді у різних сферах. Основною метою конкурсу є активізація співпраці між молоддю та місцевим самоврядуванням, а також сприяння створенню комфортних умов для розвитку молоді у містах України. На презентації також продемонстрували аплікаційну форму, яку потрібно заповнити для участі. До розробки спільної заявки запрошують долучатися місцеві громадські організації, що займаються молодіжною політикою. Критеріями відбору є участь молоді у політичному та культурному житті міста, соціально-економічному розвитку. Свої пропозиції можна надсилати Марині Сташині-Неймет або на електронну пошту управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
У Виноградові відбувся футбольний турнір серед греко-католицьких священників. Осінній день чергове зібрав священнослужителів Мукачівської греко-католицької єпархії на футбольний турнір імені священномученика Теодора Ромжі в місті Виноградів. Про це у соціальній мережі Facebook повідомив користувач Мирослав Сипко. Безкомпромісна, але братерська, миролюбива боротьба точилася на футбольному майданчику. Цьогорічні призери – Іршавський деканат – третє місце, Мукачівський деканат – друге місце, Виноградівський деканат – перше місце, йдеться у повідомленні. Неперцем єдиним село Великодобрань вважають столицею ароматної спеції паприки. Та насправді не тільки перець росте у місцевих нагороді. Сорго, рослину з якої згодом в'яжуть віники, тут також шанують. Жнива сорго починаються у серпні-вересні, а за сезон родина в середньому виготовляє від 500 до 1000 віників. Наскільки прибутковий бізнес на віниках – дивіться далі. Окрім ароматної паприки, яку тут виготовляють, славиться Велика Добрань ось такими віниками. Вони досі користуються шаленим попитом серед покупців, особливо серед тих, хто віддає перевагу натурпродукту. Процес виготовлення віника починається ще задовго до того, як майстер сідає його плести. Культуру сорго, з якої згодом роблять таку потрібну у господарстві річ, сіють наприкінці весни. Ну а так звані жнива розпочинаються у серпні-вересні. Перш ніж робити віник, зірвані пучки рослини потрібно очистити та висушити. Насіння ми вибиваємо за допомогою ось такого приладу. Він значно полегшує та пришвидшує роботу. Ну, згодом вже можна і сушити на сонці. І лише після цього можна приступати до виготовлення самого віника. Робити віники тут вміє майже кожен – і чоловіки, і жінки, і навіть діти. Щоб пришвидшити процес виготовлення, все роблять поетапно. Кожен відповідає за свою частину роботи. На виготовлення одного віноку часу витрачають по-різному – від 5 до 15 хвилин. Залежить від вправності рук та терпіння. Время, а мені треба, може, 15 хвилин, поки один готовий. А є 105 хвилин зробити. Морди, а мені хватить 15 минут. Ну, за час, може, 5 можу зробити, більше ні. 5, може, ну. А є 120-30 зробити за час. Купують віники переважно приїжджі. Місцевим інколи не потрібно і на ринок вести свій товар. В середньому родина за сезон виготовляє від 500 до 1000 віників. Продають їх за ціною від 30 до 40 гривень. Покупці часто і не торгуються. Розуміють, робота ця важка та кропітка. Не було так, то по заказу зробили. Не треба було ставити туди, вулицю. Сказали, прийде. Раніше я 35 за штук. А мені сказали, давайте 4 рази зашити і за 40. Використовують такі натуральні віники не лише для прибирання, а й для очищення двору від снігу, оприскування квітів та навіть освячення оселі. Хоч технічний прогрес і не стоїть на місці, місцеві переконані, натуральні віники завжди будуть в пошані. Музей «Скансен» старовинного села в Зуберці та Оравський град – один із найбільш відвідуваних замків Словаччини. Такі унікальні об'єкти відвідали учасники проєкту співробітництва «Керканоша» та «Три Карпати», які завітали до Словаччини. Про історію, культуру та традиції регіону Орава – в нашому наступному матеріалі. Оравський град височіє на вершині 112-метрової вапнякової скелі. З'явилася фортеця на місці старовинної дерев'яної споруди на важливому у той час торговельному шляху. Цей замок вперше згадується в документах від 1256 року. В давні часи багато завойовників хотіли стати володарем цієї могутньої фортеці. Їх приваблювала архітектура споруди, поєднання оборонних елементів з ренесансними будівлями. Ну а завдяки цікавому розташуванню замок ще називали «Орлиним гніздом». Над нами знаходяться мури, з яких на ворога виливали гарячу смолу або кидали каміння, щоб захистити замок від завойовників. А ось під цим містком знаходилась яма глибиною 5 метрів. Там внизу стояли різні гострі предмети, тож ворог, який пройшов першу лінію оборони, падав у цю яму, яку називали «Вовчою». Замок складається з трьох рівнів – найдавніший – третій, адже фортецю будували згори. З'єднані вони між собою вузькими сходинками, з кожного рівня відкривається чудова панорама на долину. Усюди затишні внутрішні дворики, но в палацах можна побачити старовинні меблі та різноманітні експозиції – археологічну, художню, природничу, а ще в замку створили особливий зал, присвячений фільмам, які знімали в його стінах, зокрема про графа Дракулу. Якщо замок демонструє, як жили місцеві багато століть тому, то музей «Скансен» старовинного села, що знаходиться в Зуберці, може повернути вже в не таке далеке минуле. Дорогою до нього зустрічає амфітеатр, побудований в формі колиби, якому вже майже 45 років.
На цій сцені щороку у серпні ми проводимо фольклорний фестиваль. Сюди приїжджають фольклорні гурти не лише з інших регіонів Словаччини, а й з Польщі, Чехії, навіть Білорусі. А ще тут виступали гості з Лондона. За кількасот метрів від старовинного амфітеатру свої двері відчиняє село-музей під відкритим небом. Це наймолодше оравське село, але з найдавнішими будинками. Дерев'яні будиночки, яких тут понад півсотні, звозили сюди з усього регіону. І тут наново збирали. Є тут і унікальна старовинна церква, і давній млин. Всередині будинків збереглись меблі та предмети побуту. Ну а ремісників тут можна зустріти і зараз. Вони не просто покажуть, як працювали люди в давні часи, а й проведуть майстер-клас. Дізнатись тут можна не лише, як люди жили та працювали колись, а й розважались та веселились, якими музичними інструментами користувались та які танці були колись популярні. Тут свято бережуть давні культурні традиції Уравського регіону та завжди готові ділитись з гостями своїми культурними надбаннями. Це останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про наступне. Ліс не смітник, екологічні проблеми. Оновлений дитячий садок, ремонт триває. Наразі у мене все. Бажаю вам гарного настрою та бережіть себе. Зустрінемось у наступних випусках.